хто загинув внаслідок ДТП? Яка ситуація з коронавірусом та що горіло на одному з міських стадіонів? Відповіді на ці та інші запитання почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда тут Львів». Студія Анастасія Литвин. Далі про таке. Навчальний процес в умовах карантину. Як проводитимуть уроки в умовах пандемії та чи не стануть школи місцем загрози? Подарунок до Дня Незалежності. У Дублянах запрацювала будівля нового адміністративного приміщення. Свято для дітей. У сквері на Сихові організували розважальне шоу для малюків та підлітків. Смерть на Самбірській дорозі. Між селами Ралівка та Кульчиці зіткнулись дві автівки. За інформацією поліції, водій легковика виїхав на смугу зустрічного руху та в'їхав у мікроавтобус. 35-річний пасажир Ауді від отриманих травм загинув на місці події. А двох постраждалих неповнолітніх пасажирів Фольксвагена госпіталізували. Поліцейські затримали водія, причетного до цієї ДТП. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Максимальне покарання передбачено санкцією статті до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Протягом святкових днів на автодорогах Львівщини сталося 137 дорожньо-транспортних пригод, 13 з яких з потерпілими. В дорожньо-транспортних пригодах 6 осіб загинуло, ще 21 особа отримали тілесні ушкодження. Ситуація стабільна. За минулу добу львівські лабораторні центри провели 564 ПЛР-тести на коронавірус. 136 аналізів виявились позитивними. Серед нових інфікованих – 79 жителів Львова. Загалом COVID-19 за час пандемії на Львівщині виявили в понад 13 тисяч осіб. 364 людини померли, 3871 пацієнт одужав. Щодо ситуації по Україні, за добу зафіксували 1658 нових хворих, 25 осіб від ускладнень внаслідок коронавірусної інфекції померли. Натомість 346 пацієнтів одужали. Необачність чи умисний підпал. У Львові горіла будівля на стадіоні «Торпедо». Вогонь знищив інвентар двох футбольних команд, що тут займаються, та командні банери. Про це інформує спортивна сторінка Play Pro Media. У львівській ДСНС підтвердили факт пожежі. Згоріло перекриття будівлі та підлога. Нагадаю, в березні торік міські обранці проголосували за те, щоб місто викупило стадіон «Торпедо» у банк. До початку навчального року залишились лічені дні. Відтак учні та вчителі Львова зможуть повернутися до традиційного навчання. Як проводитимуть уроки в умовах пандемії та чи не стануть школи місцем загрози, дізнаєтесь в наступному сюжеті. Знову до школи. Через тиждень почнеться новий, найособливіший навчальний рік. Вчителі повернуться до повноцінної роботи, а учні зможуть традиційно відвідувати уроки. Батьки таким рішенням влади задоволені, адже вважають, що дистанційне навчання не дозволило б дітям здобути високий рівень знань. Бажаю, що все-таки треба починати навчальний процес і нехай діти ходять в школу і навчаються, тому що все-таки знання важливіші. Я сама медик і я розумію ризики, з якими стикнеться моя дитина і загалом кожна дитина, кожні батьки, мабуть, хвилюються, переживають за своїх дітей, але ми розуміємо те, що дистанційне навчання не є настільки якісним і настільки ефективним. Та все, щоб учні були в безпеці під час пандемії, підхід до навчального процесу дещо змінять. Вчителі будуть всі проходити, вимірювати температуру, будуть мати маски. Діти самостійно також повинні бути на перерві, в масках на коридорі, в класі вони маски будуть знімати. Це і діти. Їм не скажеш, що намалював лінію, йдеш по цій лінії і тримаєш дистанцію 1,5 метра один від одного, бо це і діти. Та дотримання дистанції – не єдина проблема, з якою цьогоріч зіштовхнуться у школах. Чи вчителі пройшли всі вебінари для того, як проводити уроки в умовах карантину, якщо це буде змішана форма? Чи діти готові і всі мають вдома технічні засоби? Це комп'ютери, це планшети і це інтернет. Для першачків вимагають медичні довідки, а для інших дітей, інших класів медогляд вже не є потрібний. Його відмінили, його не вимагають. І що саме цікаве, медогляд для вчителів улітку цього року теж було відмінено. Найменш захищеними під час навчання в умовах пандемії будуть вчителі. Саме вони контактуватимуть з найбільшою кількістю людей. Відтак, влада має подбати про них і у випадку захворювання компенсувати дороговартісне лікування, зазначає Наталія Темчій. Ми, як батьківщина, як організація, виступаємо за те, що міська рада має вже найближчим часом прийняти рішення, ухвалу, згідно якої наші львівські вчителі шкіл і педагоги до шкільних закладів
мають бути застраховані на можливість захворювання коронавірусу. Тобто, якщо якийсь учитель або вихователь в садку захворіють на коронавірус, то міська рада має подбати про таку особу і заплатити їй певну суму коштів на її лікування. Нагадаємо, що у березні цього року школи Львова закрили на карантин і учні повністю перейшли на дистанційне навчання. Наразі Львів перебуває у так званій помаранчевій зоні карантину, що дозволяє відновити традиційну форму. Однак, якщо кількість захворювань не буде йти на спад і місто віднесуть до червоної зони, школярі будуть змушені повернутися до віддаленого навчання. Подарунок до Дня Незалежності. В Дублянах здали в експлуатацію будівлю нового адміністративного приміщення. Місцеві задоволені, адже відтепер нарешті повноцінно запрацює міська рада та ЦНАП. Будинок побуту. Саме так називалося це приміщення до 2014 року. Воно було на поверх меншим, з розбитими вікнами та понівеченим ремонтом. І лише тоді, 6 років тому, Дублянська міськрада отримала цю територію з надією облаштувати тут свій адміністративний корпус. 42 роки існування, коли було присвоєно статус міста Дубляна, 42 роки Дублянська міська рада знаходилась у орендованих приміщеннях. Сьогодні ми маємо своє власне приміщення, де мешканці Дублян зможуть отримати всі послуги. Тепер жителям Дублян не потрібно їхати до Львова чи до Жовкви, щоб вирішити свої нагальні бюрократичні питання. Для цього у їхньому користуванні власний центр надання адмінпослуг. Воно було в рівному стані, треба було підсилювати конструкції. Я давав рекомендації, там з проєктантами працював. І, в принципі, ви бачите, що вийшло гарне приміщення. Для людей це прекрасне приміщення в центрі Дублян, близько. Відпадають всякі лишні затрати, щоб люди їздили, платили за дорогу аж до Жовкви і так далі. Окрім ЦНАПу, на першому поверсі буде ще зала урочистих подій, поштове відділення та банку. А вже другий і третій поверхи закріплять за собою представники департаментів. Залишили місце і для сесійної зали. Є ще такий задум, щоб закупити апаратуру для виготовлення ID-карток, паспортів, закордонних паспортів і прав. Старт такому необхідному проєкту для громади дали символічно у День Незалежності. Відкриття адміністративної будівлі відзначили піснями та віршами талановитої молоді. Також усі приміщення освятили та запросили чимало почесних гостей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На облагородження приміщення скерували 12 мільйонів гривень. Усі витрати покривали винятково із місцевої казни. Місто Дубляни самостійно, без будь-яких додаткових коштів з районного бюджету, з обласного бюджету, збудували своїми силами оце дане приміщення, завершили його, довели до такого стану, як воно є. Ну і хотів би побажати тим, хто тут буде працювати, щоб в тому приміщенні працювали всім легко, йшли на роботу з задоволенням. Додамо, загалом площа приміщень перевищує 2000 квадратних метрів. Розмір мінімальної зарплати зміниться. Верховна Рада ухвалила закон, що передбачає збільшення виплати на 277 гривень, тобто до 5000 гривень на місяць. Тобто фактичне зростання розміру оплати праці складе майже 6%. За це проголосували 326 депутатів. Ці кошти влада планує залучити із тих ресурсів, які зекономили на обслуговуванні державного боргу. Набирає чинності документ 1 вересня. Нагадаю, з 1 січня цього року мінімальна зарплата в Україні зросла на 550 гривень і становила 4723 гривні на місяць. Вирішити транспортні проблеми Львова. Для цього представники громадського руху «Варта» організували зустріч з експертами в цій галузі та виділили більш болючі питання, які турбують львів'ян, та розробили стратегію подолання цих проблем. Як розкоркувати Львів? Рух «Варта» провів експертну дискусію, щоб виокремити першочергові речі для вирішення транспортного колапсу у місті. Невиконання генерального плану розвитку Львова у транспортній сфері, розвиток інфраструктури та альтернативні засоби пересування містом, а також у загальному проблематику цієї сфери. Такі питання обговорили під час зустрічі, на якій зібралися представники громадських організацій та експерти, які відносяться до різних профілів, до різних категорій користуванням чи то громадського, чи то пішого, чи то інших альтернативних велосипедного, там електричного транспорту. Ми стараємося напрацювати програму, яка взагалом дасть сукупність виходу з тої ситуації, яка склалася в місті Львові.
Зокрема, багато питань виникає з громадським транспортом, оскільки транспорт зайвий в міста є, але нікому сісти за кермо. Бо у людей немає мотивації йти працювати на маршрутах через незадовільні умови праці. Адже водій відповідає і за квитки, і за стан транспортного засобу та інші речі. Однак електронний квиток в певній мірі мав би вирішити ці проблеми. І хоча гроші на його впровадження вже були виділені, але цей процес постійно затягується. Розумію, чому загальмувало. Загальмувало, тому що чорна готівка, напевно, має свій інтерес для той, хто нею розпоряджається. Ось. Але поки не буде електронного квитка, доти водії конфлікт завжди буде в автобусі між пасажиром і водієм, бо він має перевірити посвідчення, не посвідчення, заплатив, не оплатив, квиток отримав, не отримав. Також кричущою проблемою є паркування у Львові. Окрім стихійних парковок по місту, завантаженість автівками відчувають і мешканці багатоповерхівок, бо на їхніх подвір'ях внаслідок цієї проблеми немає де розвернутись. Це стосується і парку місць для інвалідів. Їх мало і не завжди там залишають свої машини люди, які мають право користуватися цією зоною. За цим би мали спостерігати інспектори з паркування. Я не можу сказати, що вони погано працюють. Їх просто є мало. Тобто на таку площу міста, на таку кількість паркомість стихійних і організованих на таку кількість машин і населення, 15 інспекторів, це навіть центр неможливо правильно обслужити. Тож експерти розроблятимуть методи вирішення цих проблем. Торкнулися і питання з альтернативними видами транспорту у Львові, такі як електросамокати. Зараз вони набирають популярності, однак їх досі не рахують як за окрему транспортну одиницю. Виникає дуже багато конфліктів між користувачами велосипедів, які їдуть по велодоріжці, і вони вважають, що вони якби мають перевагу там. Ну і я їх розумію, оскільки насправді цей транспорт електросамоката ще ніяк не регулюється. Зараз ми будемо обговорювати питання, як саме це врегулювати, які можливі врегулювання, і вносити електросамокати до ПДР. Це перша із цілої серії експертних дискусій, які проводитиме Варта. На їх основі представники Варти розроблятимуть масштабну програму розвитку міста під назвою «Твій Львів». І окрім транспорту, вона включатиме в себе і інші сфери з життя львів'ян. Це буде і освіта, і медицина, і розвиток міста, і житловий фонд, і багато інших питань, які насправді хвилюють сьогодні львів'ян. І залучатиме також експертів з України, людей, які вирішили ці проблеми, в тому числі мають досвід і в європейських містах. Додамо, такі тематичні зустрічі відбуватимуться впродовж цього тижня. І вже потім, згідно з висновками цих дискусій, активісти просуватимуть свої ідеї у Львівській міськраді. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». День незалежності для дітей. У сквері на Сихові організували розважальне шоу для малюків та підлітків. Жителі району зібрали, щоб разом привітати Україну. Як відбувалося святкування та яка цінність таких заходів, дізнавались наші журналісти. Свято для дітей. Продовж кількох днів з нагоди Дня Незалежності та Дня Прапора для юних жителів Сихівського району організували забави. Для святкування обрали 4 локації, аби якомога більше місцевих змогли долучитися до дійства. Це вже третій день сьогодні у нас, так? Ми організовували такі святкування на вулиці Дністерській, на вулиці Хоткевича, на Новому Львові в парку. І сьогодні біля Санта-Барбари торгового центру організовуємо 4-ту локацію, останній день святкування. Для малюків тут підготували безліч розваг, зокрема батут, аквагрим та конкурси від аніматорів. Також кожен малював те, з чим у нього асоціюється Україна. Кольори України і велику квітку і три серця, що я люблю свою Україну. Позитивні емоції отримали не лише діти дошкільного віку, а й підлітки. Так Дарина поділилася, як її втішило те, що такі заходи привели не лише у центрі міста, а й створили святкову атмосферу неподалік дому. Святкування дуже масштабне, дуже велике. Чесно кажучи, я довший час спостерігала з вікна, але вирішила все-таки піти і переконатися, що тут все дуже класно. Ми зібрались тут, на цьому святі, щоб відчути саме цю любов до України, щоб діти мали якісь патріотичні звання, ходили в вишиванках, малювали прапори і щоб це була їхня атрибутика. Хоча на перший погляд це просто забави, та такі святкування несуть велику цінність, зазначає Володимир Гой. Любов до України потрібно виховувати ще з маличку, тобто з дитячого садка, зі школи. І я думаю, що якщо діти зараз побачать, що все-таки вони святкують цей день, тобто я думаю, що вони будуть більше любити країну, більше розмовляти українською, більше поважати українське і показувати всьому світу, що Україна – це круто.
Окрім ігор та конкурсів, малюкам розповіли, як та коли наша країна здобула незалежність, та пояснили, наскільки це свято важливе для кожного українця. Відкриття співочого сезону капела «Дударик» виконала акафісти до Пресвятої Богородиці. Представники церков України відправили цю молитву на стоячих просто неба біля пам'ятника Тарасові Шевченку. До дійства долучились декілька десятків містян. По завершенню акафісту «Дударик» представив громадськості ретроспективу українського гімну – козацького, грузинського, стрілецького, повстанського, духовного і державного. Зазначу, в такий спосіб капела щорічно відкриває співочий сезон. Цьогоріч він став ювілейним – 50-м. Майстер-класи, створення фотозони та найрізноманітніші козацькі забави. Таким для жителів Шевченківського району Львова запам'ятало святкування 29-ї річниці Незалежності України. Більше дізнаєтесь далі у випуску. І канат перетягували, і куліш варили, і українських пісень слухали, а ще запускали у небо повітряні кульки. Відтак цікавинок було чимало, як для дорослих, так і для малечі. Дар'я – мати двох діток. Каже, у таких дійствах для неї головне – цікава програма для дітей. Наразі мені дуже сподобалася організація для дітей, що є побавитися і дітям, і наразі от починається забава для дорослих. Подивимося, як буде далі. Ну, я взагалі прихильник, щоб в першу чергу, напевно, дітей бавили, бо в мене їх двоє, і мені подобається, коли їм подобається будь-які дійства. Загалом такі святкування надзвичайно комфортні для сімейного відпочинку, додає жінка. Відвідувачі ж із задоволенням спостерігають та беруть участь в різноманітних забавах. І чи не кожен знає про цінність таких заходів? Це означає те, що ми повинні бути незалежні від усього. Ми повинні робити те, що ми хочемо, це, що ми бажаємо. Незалежність – це свобода, яку виборювали наші діди, батьки, прадіди, і на даний час наші хлопці виборюють. Тому, щоб підтримати, щоб показати, що ми в дійсності незалежні, ми повинні це робити. Долучилися до заходу учасники бойових дій, показували свою вправність у різноманітних змаганнях, а ще ділилися рецептом кулешу. Саме День Незалежності – це взагалі такий, скажімо, знаменний день, тому що Україна стала вільною. І тому треба зробити такі забави, треба робити такі козацькі ігри, щоб розуміли, що в Україні козаки не перевелися. Є от патріотичні вишки у нас, це наші теж побратими, друзі, які лучники наші, це паралімпійці наші, яких ми запросили. Організатори ж пояснюють, що локацію, а це стадіон «Торпедо», обрали для кульмінації усіх заходів до Дня Незалежності не випадково. Ми хочемо в черговий раз нагадати міській владі, що громада цей стадіон буде відстоювати, і тому тут символічно ми зробили таке свято. Дуже втішені, що прийшла надзвичайна кількість людей, люди усміхнені, нам вдалося. Нас це об'єднує, це робить нас вільними. По-перше, ми сюди приходимо, ми насолоджуємося цим. Ми бачимо, що ми є об'єднані, так як це є на «Торпедо», ми об'єднуємо одним стадіоном, щоб він вернувся в громаді нашій. Патріотичне виховання, загартовування та ближче знайомство із нашими народними ремеслами – ось і головні цілі заходу, додають організатори. Львів приймає чемпіонат України з регбі. Поки дорослі чекають на початок сезону, то діти вже стартували. Змагаються 5 команд групи «Захід». Докладніше дивіться в сюжеті. Перші дитячі змагання з регбі після карантину приймала львівська юність. То є 8-9 рік народження, будуть змагатися західна група за вихід в фінал, з центральної зони також будуть діти. Тут є 5 команд західного регіону, то є представлений Львів, Ків, тобто команди з Хмельницька є 2, команда з Рівного і команда з Івано-Франківська. Два, можна, раніше. Вийшли! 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 Ми виграли рахунок 35-0, тому що ми строїли лінію і боролися як могли. Хоч це змагання наймолодших, але боролися вони по-дорослому. У командах грали хлопці разом з дівчатами. Для цієї вікової групи це нормальна практика. Якщо не буде такої дружби, злагодженості, то не буде і гри самої. Я вважаю, ми виступили достойно, тільки те, що нам, нас не було підтримки, не вистачало цього. В команди суперників краща підтримка була,
Вони грали як-то згруповніше. Один там, другий там, третій там. Ну, коротше, у нас гра не дуже клеїлася, але все-таки забили гол престижу. Львівська команда клубу ігрових видів спорту ще не має великого досвіду виступу на змаганнях, на відміну від гостей із інших міст. Мені тренер так пояснив: програвати – це добре, бо ми потім вчимося на помилках і нам дається сильніші. І ми вчимося, і так довчимося, щоб виграти всіх підряд, одночасно. Матч проти рівненської команди виявився складним, але львів'яни не опускали руки. Прийди сюди! Назад! Отут дивись, троє, два стоїться. Назад, рок! Коли я одного хлопчика, наприклад, п'ятого номера положив, то його не було зовсім тяжко положити. Бо я його тільки положив, то вже все, він вже здався, сказав, що все. Я ледве спас свою команду, коли ми, він нам чуть не заніс м'яч. Не може ніхто нормально в лінії стати. Ми всі в кубках. Я трохи їх, щоб вони були в лінії. Ну, вони все рівно мене не слухають, бо я не капітан. Для моїх ніг я дуже сильно бігаю. І це для мого здоров'я самого найкращого. І моя мрія була, щоб в регбі грати. У фінальну частину чемпіонату України з кожної групи вийдуть дві команди. Алла Васьковська, Ірина Мединський, «Правда тут, Львів». Ось такими були головні новини Львова станом на цьому. Стежте за нашим ефіром і надалі, щоб залишатись в курсі всіх важливих подій.